Він президент однієї з найбагатших республік Російської Федерації, власник своєї кишенькової армії та вірний васал Владіміра Путіна. Рамзан Кадиров, здається, може отримати все, що йому заманеться. Крім одного. Акторської слави. Справжньої акторської слави. Лаври героїв-бойовиків не дають Рамзану Кадирову спокою. Він вже намагався стати чеченським Рембо. Тепер от вирішив спробувати себе в ролі іншого героя 90-х – Данді Крокодила. Ролики з полюванням на рептилію виклав на Ютубі. Та глядачі винесли суворий вердикт. Господи, ну хоть би сліпіли відео більш пристойно, що ли? А то за Рамзанку обідно, стільки бабла йому в Чечню вливають, а он нормального відеомонтажера найти не може. Да, і крокодила, точнее, муляж крокодила могли би побольше найти. Хібутел от нехуй, що ли? Или, блядь, завод открой, или політикой займись, долб ебаный. Да уж, насмішив. Так що працюйте ще, Рамзан Ахматович, і тоді може бути...